Маленький Олексій потребує термінової допомоги. Чотирирічний хлопчик тяжко хворий на саркому. У рідних дитини вже немає сил, та вони не втрачають надії. Детальніше розкаже Ангеліна Олійник. Уже більше року маленький Олексій бореться за своє життя. Саркома Юінгапнет – це ті слова, які збили рідних дитини зі звичайного темпу життя. У свої 4 рочки хлопчик пережив 3 операції та більше 20 наркозів. Ребенок вначале був на обследуванні, потім вже більше года лечиться в Національному інституті рака, а також в гематологическом відділенні Сумської обласної дитячої клінічної лікарні. Ну, у ребенка, несмотря на проведене лечення, відмічається прогресія заболівання. Постійно кволий та наляканий хлопчик усе ж вірить у порятунок. Та нещодавно дитина вже зазирнула в обличчя смерті. Під час останньої операції в Олексія зупинилося серце. Тут робили нам операцію. Третю операцію робили, остановка серця була. Єлі-єлі запустила серце. Ну, наркоз теж своє дійство. В 4 годика вже зуби нікуди не годні. Вже зуби всі попортувалися в нас. Рідні малюка сподіваються, що їхня дитина все ж таки стане здоровою. Та зараз хлопчик потребує нового курсу хіміотерапії та 6 флаконів космогену. Батьки вже продали все, аби врятувати дитину. Та цього замало. Наталя благає, аби усі небайдужі допомогли її малюку. Люди, пожалуйста, поможіть добре зібрати гроші на космоген, так як він в Україні не зареєстрований. Нам треба 6 флаконів. Це буквально 24 тисячі гривень. Кожна копійка може врятувати дитині життя та подарувати віру в майбутнє. Ангеліна Олійник, Олександр Білявський. Новини СТС.